Вітаю усіх глядачів каналу «Нова Волинь». Це передача «Децентралізація». Перші волинські об'єднані громади зараз перебувають на шляху остаточного об'єднання. Фактично зараз відбувається юридична реєстрація органів місцевого самоврядування. Чи все так просто у цьому процесі, ми запитаємо у керівника місцевого офісу реформ Анатолія Івановича Пархом'юка. Анатолій Іванович Пархом'юк народився 4 вересня 1967 року в селі Мирове Шумського району Тернопільської області. 2000 року закінчив аспірантуру при Волинському державному університеті за фахом історія та теорія архітектури. 2009-го завершив навчання в Академії державного управління при президентові України місто Київ. Має досвід роботи в органах місцевого самоврядування, був депутатом Луцької міської ради, нині є директором Офісу реформ у Волинській області, президентом Асоціації регіонального розвитку у Волинській області. Анатолій Іванович, ми не випадково до вас звернулися з цими запитаннями, адже знаємо, що ви зараз дуже тісно співпрацюєте із новообраними головами об'єднаних громад і десь чомусь координуєте їхні дії. То що зараз відбувається в волинських перших об'єднаних громадах? Наразі ми маємо 5 об'єднаних територіальних громад, в яких відбулися вибори. Вибрали міських голів, вибрали депутатів цих об'єднаних громад. І на сьогодні першочерговим стоїть завдання сформувати в цих громадах виконавчі органи, для того, щоб громади могли завершити процес бюджетний цього року і напрацювати вже відповідні свої управлінські структури і механізми для того, щоб повноцінно війти в 2016 рік з тими повноваженнями, які були, будемо так говорити, декларовані державою для цих об'єднаних територіальних громад. Поінформуйте волинян, як відбулися вибори в об'єднаних громадах, чи усіх кандидатів, які декларували це об'єднання, підтримали виборці? В 4 із 5 громадах вибрали тих самих сільських, міських і селищних голів, які, власне, і очолювали процес об'єднання, які займалися інформуванням громад, які займалися проведенням публічних обговорень і так далі. В Велицьку вибрали іншу людину, але це є директор, колишній директор школи, який також був в процесі інформативному, в процесі обговорення. Можливо, єдине, що немає досвіду державної служби або досвіду роботи в органах місцевого самоврядування, але з його якби бажанням і ентузіазмом, я думаю, що це можна буде вирішити. Тобто люди є такі, які розуміють, про що йдеться, розуміють, для чого об'єднані громади, які в них мають бути повноваження і для чого взагалі була адміністративна реформа. То зараз фактично відбувається процес юридичної реєстрації органів місцевого самоврядування. Наразі, якщо це так якби офіційно сказати, то так і відбувається. На сьогодні ми маємо зареєструвати представницький орган, тобто міську, селищну, сільську раду, в залежності від того, яку вона має організацію, і відповідно виконавчі органи, тобто виконавчий комітет тієї чи іншої сільської ради. Крім того, ми маємо ситуацію, коли в селах були сільські ради, і вони на сьогодні припинили свої повноваження, і вони мусять бути як органи виконавчої влади ліквідовані. Яким шляхом? На сьогодні навколо цього ще ведеться дискусія. Також маємо зареєструвати центральний орган, тобто в адміністративному центрі буде створена рада, в яку вже відбулися вибори, і ця рада має бути зареєстрована. Тут також є декілька таких нюансів юридичних, над якими зараз працює і Міністерство юстиції, і наші тут місцеві реєстратори. Неодноразово ми вже на рівні заступника голови облдержадміністрації спеціально скликали такі наради для того, щоб обговорити ці всі процедури, бо дуже багато є юридичних колізій на даний момент. Тобто чіткого механізму законодавець не передбачив? В чому полягає проблема? Проблема полягає в тому, що на сьогодні чіткий механізм для реєстрації, ліквідації виписаний тільки для об'єктів комерційного права, будемо так говорити, для фізичних, юридичних осіб, комерційних структур або господарських структур і так далі. Для органів місцевого самоврядування, бо для органів влади питання ліквідації, реорганізації виписані досить загально в цьому законі. І реєстратори не можуть прийти до єдиної думки, як правильно цей процес здійснити. Тому за нашими, будемо так говорити, рекомендаціями, за нашими листами, а ми від імені всіх сільських голів
зібрали такі листи на Міністерство юстиції, на Верховну Раду. Десь декілька місяців тому, бо ми цей процес передбачали, ми аналізували законодавство і думали, як з нього вийти. І було запропоновано законопроект 3106, він має номер, в який вносить зміни в оці всі реєстраційні процедури і, відповідно, спрощує ситуацію для цієї реєстрації, оминає оці юридичні колізії. На жаль, на сьогодні цей законопроект Верховною Радою ще не прийнятий. Він то мав бути 12-го, то 20-го якогось, то тепер вже перенесли на 24-те. Ну, надіємося, що 24-го цей проект буде розглянутий депутатами Верховної Ради і по скороченій процедурі прийнятий, тому що реєструвати треба вже. Але це не означає, що це все так погано. Це означає, що ми знаходимося на шляху реформування. Оскільки, м'яко кажучи, законодавство ще не досконале, то чи потрібно було так форсувати події і вже закликати громаду об'єднуватися і вже на цих виборах, аби вибирали голів об'єднаних? Скажу так, що якби до цього не закликали, якби цього не робили, то це і далі залишалося в такому стані, в якому є. А на сьогодні ми виявили ці всі проблемні моменти і маємо надію, що вони всі вирішаться. Ви також згадали про те, що в певних селах будуть ліквідовані сільські ради. Хто тепер представлятиме думку цих людей? Наразі закон про добровільне об'єднання територіальних громад трактує це таким чином, що староста, функції старости до оголошень, до прийняття положення про старост і оголошення виборів старост в цих територіальних громадах виконує той сільський голова, який був там до об'єднання. Але в нас є досить цікаві ситуації, не тільки на Волині, а по всій Україні. Є такі проблемні села, де не було сільських голів, які, будемо так говорити, склали повноваження. Або є такі сільські голови, які воюють в АТО на сьогодні, і їх немає на місці. А секретар склав повноваження, оскільки була обрана нова рада. І ви розумієте, що виникають юридичні процедури, які не були законодавством передбачені, і їх на ходу треба розв'язувати. Анатолій Івановичу, будь-яка реорганізація, передача повноважень, вона також передбачає і передачу майна. Як це буде відбуватися в новостворених об'єднаних громадах? Як буде передаватися майно? В першу чергу ми хочемо до громад донести, що вони в своїй діяльності будуть мати зовсім інші повноваження, ніж вони мали до цього. В першу чергу, що стосується, наприклад, там, земельних повноважень. Тобто земля – це найбільше, що є сьогодні, будемо так говорити, той ресурс, який в громадах є, буде належати територіальній громаді. Окрім тих земель, які належать державним заказникам, там, різноманітним заповідникам і так далі, це будуть землі державні, плюс землі Міністерства оборони, які будуть керуватися з держави, плюс землі або акваторія Чорного моря. Тобто це те, що буде, чим буде керувати держава. Ну, звичайно, якщо є державні підприємства, то ті землі, які там належать державним підприємствам, то вони будуть в державній власності. Всі решту повноваження буде мати територіальна громада. Не район, не область, а територіальна громада. Ставки там. Це все землі охоронні і так далі, і так далі, і так далі. Це все буде в компетенції громади. І, власне, громада буде вирішувати, оренду віддавати чи ні. А громади для громади це основний ресурс, будемо говорити, на сьогодні. І вони будуть діяти в цьому плані, щоб кошти, які будуть задіяні з цього ресурсу, йшли на розвиток громади. Для здійснення інших повноважень громади, коли об'єднувалися, вони заповнювали паспорти. І вони в цих паспортах декларували про те майно, яке вони на сьогодні мають. Свій бюджет Волинські об'єднані громади тепер будуть готувати із врахуванням нових фінансових механізмів, прямих стосунків з державою. От, власне, тут знову ж таки питання, які на сьогодні законодавчо не вирішені. Ви знаєте, що ми на сьогодні ще не маємо бюджету як такого навіть на рівні держави. І зрозуміло, що він був поданий до Верховної Ради, потім відкликаний назад Міністерством фінансів. І наша розмова з представниками Міністерства фінансів, якщо чесно, не дала оптимізму в вирішенні питань бачень, як це все має відбуватися. Але ми маємо надію, що найближчим часом ці всі також нюанси юридичні, вони врегулюються в цих процесах, тому що арифметика тут проста. Якщо повноваження перейшли на громаду,
На ті ж повноваження були кошти передбачені, чи в районному бюджеті, чи в обласному, чи будь-якому іншому, якби, чи будь-які інші можливості фінансування цих повноважень. Тобто вони мають бути відмінусовані і передані в територіальну громаду. Ми спробуємо як громадські інституції, Офіс реформ як незалежна інституція, спробувати сформувати модель обрахунку цих всіх бюджетних якби, надходжень, які мають бути, бюджетних самого бюджетного процесу, надходжень видатків, які можуть бути, і запропонувати громадам як один із варіантів. Ми маємо на це право. Це не буде, будемо так говорити, якийсь спосіб, що так вони мають зробити, але бачення саме, як це, як би ми це бачили, можливо, воно через тиждень-два буде вже якби сформовано в законодавчому полі. Чи це будуть виключно статті, під які будуть гроші, чи буде мати та об'єднана громада і свій якийсь фонд розвитку, і вона зможе вирішити свої нагальні проблеми? Я на сьогодні про це можу сказати більше. На сьогодні закон про добровільне об'єднання, там така є такий пункт, що держава гарантує фінансову підтримку об'єднаним територіальним громадам. І от, власне, за цю підтримку ми і виступали, і боролися для того, щоб ці об'єднані територіальні громади мали підтримку. Міністерство регіонального розвитку запропонувало декілька варіантів цієї підтримки. Перший варіант – це є фонд регіонального розвитку, до якого всі громади і об'єднані, і необ'єднані мають право подавати свої проекти у вигляді проєктів, але вони переважно стосувалися там ремонту садочків, заміни вікон, дверей, там, шкіл і так далі. Міністерство регіонального розвитку бачить в цьому фонді трішечки ширший процес. Вони хочуть спонукати наші територіальні громади до напрацювань, які мають, наприклад, наші сусіди-поляки. Тому що поляки для того, щоб отримувати кошти з так званих європейських фондів або європейських фундушів, але це не плутати з тими грантовими коштами, з проектами. Це ті кошти, які на рівні офіційно державному надаються депресивним територіям або територіям для врівноваження розвитку. Така ситуація і сьогодні з нашим фондом регіонального розвитку. І Мінрегіон якби дуже спонукає і обласні адміністрації, оскільки вони відповідальні за формування того переліку проєктів, і звертається до безпосередньо об'єднаних територіальних громад, щоб максимально подавати свої проблемні питання для вирішення через фінансове вирішення через цей фонд. Окрім цього фонду, ще є оця державна підтримка, про яку я сказав вище, що являє собою ця державна підтримка. І це цифра, яка складається з 1 400 000 000 гривень, які передбачені у вигляді цієї державної підтримки для об'єднаних громад на Україні. Анатолій Івановичу, днями ви також побували у Києві на семінарі, присвяченому децентралізації, з якими новинами приїхали до волинських громад. Наші громади досить таки, будемо так говорити, юридично правильно були сформовані, бо в багатьох областях України досить багато таких заморочок, якщо так назвати, є юридичних і таких колізій різноманітних в процесі формування громад. Є громади, є території, де немає перспективних планів, і вони втрачають тоді можливості отримання якихось фінансових ресурсів. Є території, де громади об'єдналися, але не у відповідності до перспективних планів. І таке об'єднання також не дає можливості претендувати їм на повноваження і на відповідні бюджетні фінансові ресурси. А в нас все відбулося у відповідності до перспективних планів, у відповідності до всіх юридичних процедур, які є. І висновки обласна державна адміністрація надала, і громади провели свої рішення, які відповідають Конституції і законам. І це якби зняло багато тих проблем, які мають сьогодні територіальні громади всієї України. Ще що привезли для територіальних громад? Привезли розуміння того, що і бачення, і механізм того, як громади на сьогодні можуть на свої проблеми отримати, крім тих коштів, які є, ще якісь додаткові кошти. На сьогодні ми плануємо створити, це вже наша ініціатива, будемо говорити, і Офісу реформ, і громадської організації Асоціація регіонального розвитку, ми виграли проєкт, який має назву «Українська адміністрація майбутнього». І за домовленістю з нашими донорами, а це є Міністерство закордонних справ Польщі, Міністерство закордонних справ і торгівлі Канади і Міжнародний фонд «Солідарність». Власне, три таких грантодавці, які розглядали наш проєкт. А партнерами є Фундація ініціатив Миржерських з Любліна, Асоціація регіонального розвитку з Луцька, Полтавська обласна рада. А три таких в нас партнери. Відповідно, ми в рамках цього проєкту запланували
Були інші в нас плани і діяльність, але ми захотіли переформатувати її під потреби теперішніх територіальних громад. І зробили, що ми в кожній області України, в 22 областях, вірніше, України, зробимо стратегічні плани, або плани стратегічного розвитку для однієї об'єднаної територіальної громади. А вже зробивши для однієї, а в робочу групу включивши всіх інших, щоб побачили, як це робиться за допомогою наших і наших експертів, і іноземних експертів, тоді вже люди будуть бачити, до чого їм прагнути. От такі. На тому семінарі також були присутні експерти за кордону. Що вони кажуть про ті процеси, які нині відбуваються в Україні? Закордонні експерти позитивно оцінюють те, що відбувається в Україні. Вони стверджують про те, що вони не вірили на початках, що за такий короткий проміжок часу можна було б зробити так багато і велику кількість роботи щодо об'єднань. І вони вважають, що тих 159 громад, які об'єдналися, це є досить потужним таким середовищем, потужним кроком для того, щоб далі насаджувати на цей кістяк м'язи тої реформи, яка децентралізація, яка запланована в цілому по Україні. Це важливо. З іншої сторони, багато експертів розказують про те, що Україна йде своїм унікальним шляхом, використовуючи європейський досвід, і в багатьох моментах вона, будемо так говорити, має більший потенціал і краще получається, ніж навіть в європейських країнах. Не буду, щоб нікого не образити, не буду їх сьогодні називати, але які вже багато років над цим працюють. Асоціація міст України, Міністерство регіонального розвитку і Рада Європи підписали меморандум спільний про саме спільну діяльність на шляху до децентралізації влади в нашій державі. І Рада Європи досить сильно моніторить, контролює ці всі процеси, оскільки ці ресурси для здійснення цих реформ, ми знаємо, що Україна своїх ресурсів на сьогодні не має, тому що наші ресурси знаходяться трішечки в інших місцях, на жаль, йдуть на захист нашої держави, а не для будівництва і для розвитку тих процесів. Це прикро. І тому Рада Європи прийняла рішення про фінансування цих процесів, які стосуються децентралізації. І саме Рада Європи має гіркий досвід роботи з попередніми, будемо так говорити, етапами в нашій державі, коли виділялися кошти, а реально не відбувалося змін і ніякої реформи. І тому на сьогодні створені такі представництво Ради Європи в Україні, які контролюють цей процес і досить таки жорстко контролюють. І в Європі то звична практика. Анатолій Іванович, зацікавленість якраз цією реформою, вона збільшується, і ми знаємо, що на Волині вже знову з'являються громади, які хочуть об'єднатися. Зацікавленість збільшується, реформа в кінцевому результаті торкнеться всіх. Може, скажу грубо, схочуть вони того чи не схочуть, але так буде, тому що я завжди про це говорив, що функція держави саме здійснити адміністративно-територіальну реформу, адміністративно-територіальний поділ. Я не кажу зараз загалом про децентралізацію, говорю за окремий інструмент, тому що перспективний план, який сформований для території Волинської області, затверджений Кабінетом міністрів, але тільки в частині 52 громад. Не 74, так як було подано, а тільки 52. Решту ми розуміємо, що є білі плями, над якими треба сьогодні працювати. Треба вирішити. Тобто Кабмін порахував, що ці громади, яких він не затвердив, вони були подані не у відповідності до тих вимог, які є. Хоча вони, ці вимоги не були догмою, можна було їх десь там трішечки змінювати. Але Кабмін порахував, що вони в перспективі не будуть мати основного принципу недотриманого – спроможності цієї громади. А як же принцип добровільності? Я завжди повторював, що добровільно це не означає будь-як. Добровільно це означає, що без згоди громади ніхто не буде приєднувати ту чи іншу територію до об'єднаної територіальної громади. Ніхто не буде приєднувати без згоди громади. Але коли немає згоди громади, то мусить бути альтернатива, мусить бути інша пропозиція. А якщо пропозиції немає, а ми так не хочемо, а чого ви так не хочете, або просто не хочемо, то це не є позиція, це не є підхід. І тому тут вже держава використає свої конституційні повноваження, так в Конституції записано, що адміністративно-територіальний устрій – це компетенція держави. І відповідно використає свої
повноваження для того, щоб завершити цей процес. Але хочу зауважити, що для тих громад, які ще не визначилися, які не мають, є ще закон про співпрацю територіальних громад. І вони можуть дуже чітко, не хочуть об'єднатися, можуть через співпрацю формувати спільні органи, спільні управлінські якісь речі. І це на сьогодні розв'язані руки для них. Я вам дякую за розмову. Це була передача «Децентралізація». Наступного разу продовжимо дізнаватися про нові аспекти цієї реформи і аналізувати той досвід, який вже мають перші об'єднані волинські громади. На все добре!